Всім привіт! З вами Ірина. І сьогодні ми розпочинаємо третій підручник New Roundup. Ось як він виглядає, якщо ви захочете його завантажити. І перша тема у нас сьогодні з вами множина іменників. Цю тему ми пройдемо швиденько, тому що ми вчили це і у першому, і у другому розділах, тому тут ми просто її повторимо. І перше завдання в нас послухати та повторити. Чим ми з вами і займемося. Давайте. Unit 1. Plurals of countable and uncountable nouns. Page 3. Listen and repeat. 1. 2. Три. Фур. Фій. Догос. Так. Один, два, три, чотири, п'ять собак. Бачимо, що дог у нас ужито у множині. Множина утворилася за допомогою закінчення С. Далі. Друга вправа. Також слухаємо. та Повторюємо, звертаємо увагу на те, як вимовляється закінчення С у множині. Як вимовляється, як воно додається, коли С, коли і С. Також у нас буде, будуть винятки, це неправильні іменники, які утворюють множину за допомогою зовсім іншого слова, а не закінчення С. Тобто, згадуємо все, що ми пройшли у попередніх підручниках. Unit one, page three. Listen and repeat bananas, dogs, cats, books, bus, buses, hairbrush, hairbrushes. Fox Foxes Dress Dresses Watch Watches Tomato Tomatoes Baby Babies Lady, ladies, leaf, leaves, wife, wives, child, children, foot, feet fish fish mouse mice man men tooth teeth sheep sheep ox oxen women women goose geese deer deer louse lice є yeah, прослухали давайте перекладемо з вами Неправильні іменники дитина, діти, ступня, ступні, риба риби, миша миші. Чоловік чоловіки або людина, люди, зуб, зуби, вівця вівці, бик бики, жінка жінки, гуска, гуси, олень, олені, «Воша», «воші». Думаю, це для вас новеньке слово. Далі дивимося, як ми додаємо закінчення S або «іс» при написанні. Зазвичай ми просто до іменника додаємо закінчення С, щоб утворити множину. Але якщо іменники закінчуються на букву С, подвійну S, чи, чи Ш. X або O, то ми додаємо і С для того, щоб утворити множину. Але у словах radio, radio та «piano» піаніно ми додаємо тільки букву С, не дивлячись на те, що ці слова закінчуються на O, і, за правилом, ми маємо додати І С, ми все одно додаємо тільки букву С. Також у словах Photo. Фотографія та відео відео. Також додаємо тільки S, не дивлячись на те, що всі слова закінчуються на O. Далі правило С. Якщо іменник закінчується на Y і перед нею стоїть триголосна буква, «consonant», тоді ми Y змінюємо на I і додаємо і «с». Ми це також з вами вчили. Але якщо слово закінчується на Y, але перед нею стоїть приголосна, наприклад, A, E, O, U, тоді ми Y не змінюємо, ми просто додаємо S. Toy, Toys day days. Y плюс приголосна, Y змінюється на I і додається і S. Y плюс голосна нічого не змінюємо, просто додаємо S. Далі ді. Якщо іменник закінчується на F або FI, тоді ми ці букви змінюємо на V і додаємо і S. Але є такі слова, які закінчуються на F або FI, і ми в них нічого не змінюємо, просто додаємо S. Це наступні слова. Руф, Roof, дах, руфс множина дахи. Chief, шеф або начальник, завідуючий множина буде chiefs. Handkerchief – це носова хустка. handkerchiefs – множина носові хустинки. Proof, доказ, proofs докази. Також ми маємо неправильні іменники. Ми з вами вже їх розглянули. Я вам їх переклала. Наступна вправа. Напишіть множину у правильні колоночки. Потім послухайте та пов... перевірте. Послухайте та повторіть. Значить, в першу колоночку ви пишете іменники, до яких ми додаємо просто букву С. У другу, там, де ми додаємо ІС. Третя. Там, де ми додаємо IS. Там, де ми Вай, змінюємо на I і додаємо ІС. Четверта. Там, де F або FI, змінюємо на V і додаємо І S. І останню неправильні іменники, які мають зовсім іншу форму. Ставте на паузу, записуйте, коли ви все заповните. Знімайте з паузи, слухайте аудіо і перевіряйте, наскільки правильно ви все зробили. Unit 1. Exercise 1. Page 3. Write the plurals in the correct column. Listen and check. Listen and repeat. S. Radios. Handkerchiefs. E.S. Tomatoes. Watches. Foxes. Kisses. Benches IES Ladies Flies Bodies VES Loaves Shelves Lives Irregular Men Children. Sheep. Наступна вправа. Pronunciation. Вимова. Listen and repeat. Послухайте та повторіть. Перш ніж ви будете слухати та повторювати, давайте згадаємо, як ми вимовляємо закінчення S та ES Закінчення С. Ми вимовляємо як с після глухих. Глухі – це в нас Ф, К, П, Т, «ф». І з ми вимовляємо після наступних звуків: це після с, кс, Ш, Ч, «дж», «з», «ж». І як з закінчення С вимовляється після усіх інших звуків. Це після дзвінких та. Голосних. Голосні нам не дали після дзвінких. Слухаємо і повторюємо. Давайте ще раз вам нагадаю: с після глухих із після звуків с КС, Ш, ч ДЖ, з Ж. Із. після дзвінких та голосних. Слухаємо і повторюємо. Unit 1. Page four. Listen and repeat. S, cliffs. Proofs. Books. Lollipops. Spots. Baths. Is. Foxes. Brushes churches bridges roses mirages z pens babies songs meals records rooms Наступна вправа також на прослуховування. Значить, спочатку ви пишете множину у відповідну колоночку, у першу колонку ви пишете прик... не прикметники, а іменники, які, у яких закінчення s вимовляється, як с, у другу, як из, і у третю, як з. Потім слухаєте та перевіряєте. Слухайте і повторюйте. Пауза. Пишемо. Написали все. Знімаємо з паузи. Слухаємо та перевіряємо. Unit 1. Exercise 2. Page 4. Write the plurals in the correct column. Listen and check. Listen and repeat. Cats. Cups. Desks, Roofs, Forks, Shirts, Is Beaches, Classes, Noses, Buses, Peaches, Boxes. Z. Boys. Girls. Potatoes. Pens. Leaves. Lemons. Сподіваюся, що все у вас вийшло. Далі F деякі іменники є незлічуваними. І з незлічуваних іменників ми не можемо утворити множину, тому що незлічувані іменники це завжди однина. З незлічуваними іменниками ми не можемо вживати артикль Е або Н. З ними ми вживаємо слово сам. До цих іменників належить категорія їжа та напої: Butter – вершкове масло, бред. Хліб, м'ясо, сир, вода, tea, чай, кофі, milk, молоко, lemonade, лимонад, chocolate, шоколад, salt, сіль, пепел, перець, fish, риба і так далі. Materials, Матеріали: пейпер, бумага, папір. До речі, часто плутають слово pepper перець, paper бумага. Wood дерево, silver срібло, голд золото, iron – залізо і так далі. Abstract nouns – Абстрактні іменники: Peace, спокій, мир, anger, злість, лав, любов і так далі. Many others, багато інших: money, гроші, snow – сніг, soap – мило, furniture – меблі, petrol – пальне, oil – олія, information – інформація, news – новини. І і так далі. Тобто всі оці іменники не злічувані, з них ми не можемо утворити множину за допомогою додавання закінчення С. Їх ми вживаємо у однині ні зі словом сам. Далі G. Як ми вживаємо Е, e, як вживаємо N. Е. E ми вживаємо тоді, коли слово починається з приголосної букви, наприклад, «a pen, «a book», «a dog, «a house, N. Ми вживаємо тоді, коли слово починається з приголосної букви: an apple, an Egg, An Eagle і так далі. Сам ми вживаємо з незлічуваними іменниками або зі злічуваними іменниками у множині. У даному випадку це іменник у множині. I have got some eggs. У мене є трохи яєць. Нарешті ми підійшли до виконання вправи. Що ми повинні зробити? Ми повинні підкреслити правильний варіант. Правильний варіант. Де мій підкреслювач? Так. Egold, some gold. Gold це золото. Золото це незлічуваний іменник. Ми не можемо незлічувані іменники вживати з артиклем Е. E, тому ми обираємо сам. An oil Сам ойл. Ойл також незлічуваний іменник, тому ми обираємо сам. chair and chair. Обидва артикля вживаються зі злічуваними іменниками. Різниця тільки в тому, з якої букви починається у нас слово. Chair починається з приголосної, тому обираємо е. Не можу я рівнесенько креслити. Children, діти Діти – це іменник у множині, а множина вживається з сам. Е ми з множиною не вживаємо. Water. Вода Вода – незлічуваний іменник, тому ми вживаємо сам. Сам water. Furniture. Меблі. Меблі це також незлічуваний іменник, тому ми вживаємо сам. Umbrella – Парасолька злічуваний іменник. Починається з голосної, тому an umbrella. «Butter» – вершкове масло. Е e, сам. «Butter» – це незлічуваний іменник. Тому обираємо сам. До кінця і навчуся, як рівнесенько підкреслювати. Apples яблука. Множина, тому сам. Сам Apples. Рівнесенько. Піано, піаніно, фортепіано. Злічуваний іменник починається з приголосної букви, тому обираємо е. Лівз, листя, множина. Один листочок, пам'ятаємо, буде leaf, а множина leaves. З множиною ми вживаємо сам. Ось такі відповіді у нас вийшли. Тепер мені це все треба прибрати, бо воно у мене залишиться. На наступну, на наступній сторіночці. Далі наступна вправа. Наступна вправа. Напишіть е e, Н або са і потім напишіть, злічувані чи не злічувані, це іменники. Назвіть ще два, злічувані та незлічувані іменники. Two more перекладається як ще два. Three more Ще три. ще три Four more, ще чотири. Тобто називаємо цифру і далі додаємо слово more і отримуємо ще якусь кількість. A berry ягода. Ягода однина, злічуваний іменник, тому вжили е. E, і це злічуваний countable – іменник, Cheese – сир. Знову мені потрібен. Вже не це. Мені потрібен текст. Так, ого -го, го це дуже багато, і мені треба його перенести. Чіз незлічуваний іменник з незлічуваними ми вживаємо сам, сам, ну, доведеться розтягнути, і трішечки. Сюди. Some cheese Uncountable. Мені це не подобається. Так, у мене буде з маленькою. Uncountable. Woman – Жінка. Це в нас злічуваний іменник a woman. І злічуваний буде countable. Якби хтось за мене писав, було б дуже класно. Пейпер. Папір незлічуваний іменник. Сам. paper. Трішки налізла, ну, нічого. Незлічуваний, uncountable. Доведеться перенести. Так, butter – Вершкове масло. Незлічуваний, тому сам. SOME Uncountable. Далі. MONEY – гроші також незлічуваний. SOME UNCOUNTABLE. Є yeah. butterfly – Метелик злічуваний, починається на триголосну букву, тому ми вживаємо е e. Butterfly – Countable є yeah. orange злічуваний іменник у однині починається з голосної, тому буде an orange. І він у нас countable. Бред, хліб незлічуваний, тому буде сам. Незлічуваний. uncountable. Бой, хлопчик, злічуваний, однина, починається він з приголосної букви, тому ми вживаємо E е. пишемо countable. З 11 по 20 ви виконуєте самостійно. Ставте на паузу, потім натискайте Продовжити і побачите правильні відповіді. Далі прикметники. Прикметники завжди описують іменники. Вони стоять попереду іменника. It is a new car. Це новий автомобіль. Новий стоїть перед іменником, перед автомобілем. Тому, якщо у нас перед іменником стоїть прикметник, то ми E N вживаємо попереду прикметника. Далі. До, до прикметників ми ніколи не додаємо закінчення S. Прикметники ніколи не утворюють множину. Множину утворюють тільки іменники. Тому «a new record» новий запис. «record» – Two new records» два нові записи. S додаємо до запису, до платівки. Запис, платівка для мене це одне і те ж саме. Нова платівка, дві нові платівки. S додаємо до іменника, не до прикметника. Завдання 5. Перепишіть речення у множині. Приклад. There is a wooden chair in the kitchen. На кухні є дерев'яний е, стілець. Ми перероблюємо у множину. There is у множині буде «there are». E у множині буде «some». Тому що ЕН e, ми не вживаємо з множиною, ми вживаємо сам. There are some wooden chairs in the kitchen. She is an old lady. Вона літня жінка. Ми повинні сказати: вони літні жінки. І знову мені потрібні інструменти. Текст. Вони they. Де мої клавіші? They are old ladies. Lady закінчується на Y. Перед нею стоїть приголосний. Тому ми Y змінюємо на I і додаємо І S. I have got a big school bag. У мене великий рюкзак, шкільний рюкзак. Я маю великі шкільні рюкзаки. I have. I Have декілька. «Е» e перероблюємо на сам, перетворюємо. Old school bags. Нічого не змінюємо, просто додаємо S. School bags. School bags. Так, крапочка. He is a tall boy. Вони високі хлопці. They are tall boys. Давайте тут напишемо без сам, воно не обов'язкове. They are tall boys. Yeah. There is a pretty butterfly on the window. На вікні є гарний метелик. А ми кажемо, що на вікні є гарні метелики. There is. У множині буде. There are. Декілька. «some», Pretty. «butterflies», «butterfly». Fly. Yes. Перед Y стоїть приголосна, тому ми Y змінюємо на «I» і додаємо «is». «On the window. On the window, крапочка. There are some pretty butterflies. On the window. Чудово. Гарно. On the window. Так, є. Yeah. О, клас. Супер. Мені так подобається. З 6 по 10 ви виконуєте самостійно, ставте на паузу, пишіть, знімайте з паузи та перевіряйте. Далі у нас знову вправа на прослуховування. Слухаємо та повторюємо. Unit 1, page 6. Listen and repeat. A tin of tuna. A glass of water. A jug of water. A cup of tea. A packet of rice. A jar of honey. A loaf of bread. A slice of bread. A carton of milk. A can of cola. A bottle of cola. A bowl of rice. A kilo of meat. A bar of soap. A bar of chocolate. A bag of flour. A piece of cheese. A piece of furniture. Як ви помітили, з деяких незлічуваних іменників ми можемо утворити злічувані за допомогою додавання. Слів, які ви тільки що почули у аудіо і побачили на екрані. Наприклад, Tuna це у нас незлічуваний іменник. Але якщо ми скажемо tin» баночка, то це вже буде злічуваний. «A tin of tuna, дві баночки тунцю», two tins of tuna. Тобто, якщо ми використовуємо ці слова, то вони вже ці іменники можуть вживатися у множині. Ми кажемо: two tins of tuna are. Two glasses of water are. Тепер давайте виконаємо вправу. Special offers for two days only food items at very, very low prices. Спеціальна пропозиція на два дні. Вона діє тільки два дні. Їжа за дуже дуже низькими цінами. Three cartons of milk for the price of one. Три коробки молока за ціною однієї. All of bread half price. Всі булки хліба за пів ціни. Булки Буханки. Пам'ятаємо це лоу. У множині Ми F змінюємо на V і додаємо і S. Отримуємо all loaves. Знову мені потрібно. Чимось писати. Loaves Є. Yeah. All of chocolate just. One pound. Всі увесь шоколад всього за один фунт. Шоколад у нас е, рахується плитками. Плитка це bar, також брусок, мила це також bar. тому all bars of chocolate. Buy five hmm, of rice, get two free. Купи п'ять пачок. Рису і отримай дві безкоштовно. Пачка це пекет. У нас їх 5, тому pack. Пакет. Є. Six of jam for the price of three. Шість скляних банок джему за ціною трьох. Скляні банки це jars у множині Jars. Далі. Buy three of tuna. Купи три чогось тунцю. Get two free. Отримай два безкоштовно. Пам'ятаємо, що жестяні баночки для їжі це тін. Tin. У множині tins. Часник. Ту. Ні, це не часник, це лук, цибуля. Два кілограми цибулі за два фунти. Two kilos of onions for just two pounds. Жистяні баночки для напоїв. Це кен. Як модальне діє слово Кен. У множині cans. All Cans of Cola, half price. Всі баночки коли. За пів ціни. Ось у таких ємкостях ми вимірюємо, ми вживаємо незлічувані іменники у множині. Так, очищую, щоб воно мені не заважало тут. Все ми з вами виконали? Ні, ще не все, ще одна вправа. Ця вправа вам буде. Самостійно, для самостійного виконання. Оберіть правильне слово, поставте на паузу, оберіть, потім знімайте з паузи і перевіряйте, тренуйтеся. Ось такі відповіді ви мали отримати. На цьому моє заняття закінчується. На наступному занятті о, поїхали рисочки за мною. Uh, нехай їдуть. На наступному занятті ми повторимо, знову ж таки, всі перші теми у підручнику йдуть на повторення. Ми повторимо з вами особові займенники, дієслово to be, дієслово have, конструкцію have got та модальне дієслово can. А зараз я з вами прощаюся. Сподіваюся, що ви все згадали. Якщо щось забули, тепер ви все пам'ятаєте, переглядайте відео, повторюйте, робіть записи. А я чекаю вас на наступному занятті. До побачення!